Вітаю! Тішуся, що тема родзинок у PowerPoint зацікавила. Протягом ефіру ви зможете за бажанням перетворити звичайний слайд спочатку у слайд у стилі Instagram, а потім у стилі сторінки глянцевого журналу. Декілька слів про мене. Я учителька математики і інформатики у Харківській гімназії Очак, волонтерка Code Club Харків, тренерка з настільних екоігор для дітей і керівниця шкільного клубу фінансової грамотності. За яким планом будемо працювати? Спочатку ми подумаємо, а що ж може зацікавити дітей. Передбачу запитання типу: а чи можна сучасних дітей чимось зацікавити, і чи взагалі потрібно їх чимось цікавити, заохочувати? Потім ми покращимо слайд звичайний, але зробимо із нього стильний, трендовий. І наприкінці на вас чекає бонус для працьовитих. Хто буде працювати, отримає шаблон для уроку з анімацією у вигляді трансформації, коли PowerPoint сам переводить слайд у слайд, ми нічого при цьому не робимо. І, як і зазвичай, зворотній зв'язок. Отже, що може зацікавити сучасних дітей? Я думаю, що відповідь на це питання таке ж складне, як і чого бажає жінка. В принципі, можна запитати у дітей. Але зазвичай діти самі не знають, чого хочуть. Я процитую вираз народний. Як ми можемо чогось бажати від життя, якщо ми не можемо визначитися навіть у супермаркеті? Але є речі, які захоплюють багатьох дітей. Наприклад, Discord – вільний у доступі додаток для голосового, відео та текстового спілкування. Цей меседжер розробив Джейсон Цитрон спочатку для геймерів, і наразі цим меседжером уже користуються багато хто, зокрема вчителі та вчительки англійської мови. Я наразі проходжу марафон як вчителька математики на базі контора Пі. І ми теж спілкуємося у Діскорді. Чому він цікавий дітям? Ви бачите скрін з Діскорду, тим, що він яскравий, він мультяшний, і там термінологія геймерська. Там усі пости супроводжуються якимось гумором. Далі, що ще цікаве дітей? Звісно, що меми, аватарки. І ви бачите на слайді мої аватарки, які я згренувала у додатку Bitmoji, який вільний у доступі. Його можна скачати за допомогою телефона у Google Play. Він безкоштовний, цей додаток. Єдине обмеження, що на телефоні має бути вбудована функція селфі. Більш детально, як скачати собі на телефон, а потім на комп'ютер цей додаток, ви можете подивитися на вебінарі моєї колежанки Маргарити Калюжної, коли вона під час свого вебінару на платформі на урок розповідала, як створити віртуальний офіс класу за допомогою сервісу Bitmoji та презентації Google. Зокрема, вона там розповідала, як же завантажити цей додаток. Що ще цікавить дітей? Дітей цікавить YouTube-блогерство. Тут я не зовсім допоможу. Я ще у створенні відео і монтажу сама учениця. А от Instagram ми зможемо зараз втілити в життя. Ми зможемо створити у вигляді посту Instagram слайд. Де я взяла цю картинку? Я зараз переходжу до самого чарівного способу. Переходимо у інтернет і
Я полюбляю сайт, який називається FreePic. Там можна знайти у вільному доступі зображення, зокрема Instagram. Отже, прямо набираємо FreePic. Зараз на англійську перейду. Так, free від слова вільний і пік від слова, ой, пік не тука написала, треба ікей, від слова пікче. Так, заходимо на цей сайт. Нам тут знадобляться дві картинки. Ви бачите, що зараз стоїть галочка на усі ресурси, в тому числі платні, але ви побачите, що ресурс платний, якщо біля нього, якщо у куточку намальована корона. Набираємо Instagram. Instagram і завантажимо зараз безплатне зображення. Ось, наприклад, найпопулярніший пост складається із 6 картинок, і автор його, ви бачите, ось тут знизу Піки Суперстар. Цей ресурс безкоштовний, оскільки немає корони. Ми натискаємо Download, завантажити і обираємо вільне завантаження. Нам тут пропонують, щоб ми дотрималися авторських прав, скопіювати посилання на автора і на сайт, то ми копіюємо це зображення. У нас завантажується у лівому нижньому куточку це зображення, і нам, дивіться, якщо ми його відкриємо у окремому віконці, окремій папці, то він буде у вигляді архіву. Ви його відкриваєте, і вам потрібно лише саме зображення. Ви слідкуєте за розширенням файл GPG. JPG – це зображення. Ось ви правою кнопочкою натискаєте російською «Извлечь», українською, ну, коротше, скопіювати у вашу папку. Він запитає, куди ви хочете видалити цей файл. Давайте я не так зроблю зараз, я просто на чужому комп'ютері. Я правою кнопочкою скопіюю і, наприклад, на робочий стіл кину вставити. Ось у мене це зображення. І нам ще знадобиться зображення у вигляді з прозорим, будь-яке зображення з прозорим тлом. То ми повертаємося до пошукового віконця. Так, і от тепер я зроблю тільки фрі, і будь-яке зображення, тут всі зображення з прозорим фоном, я напишу українською, наприклад, людина. Наприклад, людина, шукаю. Я зроблю ось так, не просто людина, а, наприклад, мультяшна людина. Так, мультяшна людина. Тут першими з'являються слайди, пов'язані з пандемією, бо це зараз на часі проблема. Але можна потім погортати донизу, і я хочу вам показати, як видаляти фон у зображення. Він буде прозорий, але іноді його треба ще додатково видалити. От зараз ми який там-небудь знайдемо. Ось, наприклад, декілька людей. Ми їх теж збережемо на робочий стіл. Правою кнопочкою зберегти зображення як робочий стіл. Зараз, секундочку, ось він. І щоб якось ми його відрізняли, напишемо люди від інших зображень. Так, все, більше нам інтернет не потрібний. Повертаємося до нашої презентації. І от подивіться, ми звичайний слайд
звичайний слайд, який складається лише з зображення якогось тексту і підпису, зробимо у вигляді ось такому. Ліворуч ви бачите одне із віконцем, ми просто за зразком зробимо. Для цього я копіюю цей слайд, натискаю праву кнопочку «Дублювати слайд». Так, у мене їх тепер два. Я зазвичай вам так рекомендую, щоб якось не втратити оригінал. І от тепер дивіться, мені потрібно, щоб у мене більше було місця навколо. Для цього можна скористатися масштабом знизу. Ось бачите, я віддаляю або наближаю зображення, або можна натиснути клавішу Ctrl і колищатко миші погортати. От я зараз натисну Ctrl і погортаю колищатко то на себе, то від себе. Для чого я це роблю? Тому що зараз я дещо збільшу все ж таки. Ось отак мені місця вистачить. І ще отак. Я зразок прибираю поза робочою зоною. Самого зображення Ефлера теж прибираю поза, і текст, який нам знадобиться, поза. Залишила тільки робочий простір для нашого слайду. Усе геніальне просте. Нам знадобиться лише два моменти. Нам знадобляться фігура, яка прямокутник, і нам знадобиться клавіша Shift для того, щоб групувати або розгруповувати, тобто склеювати об'єкти, і для того, щоб створити не просто прямокутник, а квадрат. Просто клавіша Shift дозволяє робити все, зберігаючи пропорції. Отже, у нас основна область це квадрат, тому що інстаграмові пости вони виглядають у формі квадрату. Для цього я ось на це робоче місце вставляю звичайний квадрат. Вкладка, вставка і фігури. За замовчуванням інструмент називається прямокутник. Ми його просто розтягнемо. Я зараз видалю, і щоб цей прямокутник був квадратом, я натискаю на клавішу Shift і одночасно тягну на квадрат. І одночасно тягну за. Ой, і ще раз треба було натиснути секундочку, вставити фігура прямокутник. Натискаю на Shift і розтягую. Тепер дивіться, якщо мене не зовсім влаштовує цей розмір, я хочу, наприклад, ще збільшити, я знову-таки натискаю на клавішу Shift і за якийсь куточок зовнішній підтягую, а уже за простір всередині перетягую на те місце, де мені потрібно, щоб цей кадр був. Оскільки мені потрібно буде заднім аркушем мати білий аркуш, а не синій, то у мене може він загубитися на білому тлі самого слайду. Тому я тимчасово зафарбую цей слайд у, наприклад, зелений колір, хоча можна будь-який формат. Заливка. І оберу будь-який відтінок. От тепер, коли я цей прямокутник перефарбую у білий колір, він у мене не загубиться. Отже, коли я натискаю на сам предмет, у мене активною стає вкладка «Формат». І ось нам тут будуть постійно потрібні заливка самого прямокутника і його контур. Взагалі-то вважається правилом поганого тону, коли у вас є контур у фігури, тому зазвичай у 99 випадків контура немає, нема контуру. А заливка у нас буде, ви бачите, білий колір, білий. От, це у нас заготовка. Тепер бачите, чорний прямокутник поділяє цей квадрат на приблизно рівні частини. Я знову натискаю «Вставити», знову натискаю фігури «Прямокутник», і тепер уже без шифту розтягую на око приблизно за шириною посередині
Але дещо не доходить до краю білого квадрата прямокутник. Знову-таки обираю без контуру, оскільки останній раз ми обирали без контуру, то достатньо просто іще раз сюди натиснути. Контур вже немає, і ця фігура буде чорною. От, і тепер дивіться, щоб коли ми будемо пересувати ліворуч-праворуч, у нас фігури не сунулися. Ми використовуємо знову-таки клавішу Shift і виділяємо обидва прямокутники. Чорний у мене вже виділений, і зажавши Shift, я ще й білий виділяю. Натискаю праву кнопочку «Групувати». Все, тепер якщо я буду перетягувати, у мене одночасно обидві фігури перетягуються, тобто я їх склеїла. При тому, якщо вам знадобиться, наприклад, у чорного прямокутника поміняти розмірами, склеювання фігур не завадить. Ви можете спокійно розміри чорного прямокутника змінювати. За це я люблю PowerPoint. Тепер подивіться, у нас є ще зверху такий помаранчевий прямокутник. В третій раз натискаємо «Вставити фігури, прямокутник». І він буде приблизно починатися от звідси і майже до кінця доходити. Ось раз. Вкотре натискаємо без контуру, і фігура сама буде помаранчева. І тепер і їх склеїмо. Він уже помаранчевий вже виділений. Натискаємо Shift і після цього виділяємо задню фігуру і в будь-якому просторі правою кнопочкою згрупувати. Тепер ми можемо як склеєне зображення перетягувати далі. Залишилося нам ще найважче, це оці чотири смужечки чорні, але вони теж не важкі, просто важчі, ніж оці прямокутники. В четвертий раз натискаємо «Вставити фігури, прямокутник», і приблизно ось такого розміру він буде чорненький. Без контуру чорненький. А тепер дивіться, оскільки він у мене вже виділений, натискаю на праву кнопочку «Копіювати», «Копіювати». І тепер, коли я в будь-якому просторі натисну «Вставити», от дивіться, він пропонує вам ставити або перший варіант, використовуючи останню тему, або як картинку. От краще вставляти як останню тему, тобто не заморочуйтесь, перша кнопочка. І тепер дивіться, перетягуємо в те місце, яке нам потрібно. Тепер, якщо ви хочете, щоб у вас рівно-рівно цей прямокутник порівняно з попереднім був, то дивіться, що ми робимо. Клавішу Shift вкотре натискаємо, виділяємо другий предмет, і тепер дивіться, вони у нас групою пересуваються, а не окремо. Коли у мене обидві вони виділені, я їх навіть не склеювала, просто вони виділені. Я ще раз копіюю, але тепер уже одночасно два прямокутники вставити. І тепер я ці два теж поруч вставляю. Ось. І тепер потрібно все склеїти. Виділяю перший прямокутник Shift. Тримаючи Shift, виділяю всі-всі об'єкти. І правою кнопочкою «Згрупувати», тобто склеїла. Залишилося нам ставити зображення і текст. Забула ще про два прямокутники малопомітні. У нас прямокутник ще помаранчевий вгорі у вигляді смужки і білий у вигляді смужки. Значить, вкотре натискаємо «Вставити прямокутник». Розтягуємо його. Повторюся, якщо вас щось колись не влаштує, ви зможете потім склеєно, навіть при склеєному стані, все одно поміняти розміри цього об'єкту. Знову ж таки, без контуру помаранчевий. І тепер його ж копіюю, окремо ставлю, вставити. І
Я чому на зелений витягую? Бо я зараз буду його заміняти на білий колір, і білий на білому загубиться. Тому я його в бік прибрала, зроблю менше, краще все робити за зовнішні куточки, перетягувати. Ось приблизно такий буде прямокутник, формат. Прибираємо у нього контур, і він буде білий. Оп. І дивіться, уважно перетягувати потрібно, коли курсор виглядає у вигляді хрестика і стрілочок. І ставимо його сюди. І нарешті склеїмо тепер все. Натиснули на перший об'єкт, Shift, на другий об'єкт і на всі інші, які у нас вже були склеєні. Згрупувати, склеїли. От, залишилася картинка і залишився текст. Значить, натискаємо «Вставити тепер зображення». Шукаємо, де воно було. Воно було у нас на робочому столі, воно було у вигляді людей. От, і видалимо для початку тло блакитне, а потім обріжемо зайвих людей. Отже, як видалити тло? От ви бачите, коли виділене зображення, у нас активна вкладка «Вкотре формат». І ліворуч, найліворуч, самого ліворуч стоїть кнопочка «Видалити фон». Натискаємо. Спочатку намагаємося зробити все автоматично, просто розширюємо рамочки того, де б ми хотіли виділити фон. У мене там є якийсь номер, я його за рамочкою залишаю. І бачите, машина автоматично залишила лише одну людину. Можна будь-яку людину залишити. Для цього натискаємо на плюсик, на ту людину, яка нам потрібна. Нам не треба охайно границі обводити, нам потрібно лише ось отак перехреслити. Ми бачимо, що голова, я зараз приближу, щоб було більш видно. Натискаю або плюсик, або Ctrl і колещатко. І от мені потрібно, щоб ще голова була у людини, були руки. Так, і ноги. От, а цю людину, яку машина автоматично обрала, ми її навпаки помічаємо як ту область, яку потрібно видалити. І ви бачите, що комп'ютер захопив простір між рукою і тілом. То ми її теж помічаємо лінією, що нам потрібно це видалити. І простір між ногами. Оп. І зберегти. Все, тепер у нас людина, повернусь до нашого масштабу. Тепер у нас людина з прозорим тлом. Ось оце зайвий простір у зображення можна видалити, є обрізати, є кнопочка обрізати. До речі, тут можна обрізати і по фігурі, і по пропорціях. Ось часто треба обрізати у вигляді квадрату, і у вигляді фігури, наприклад, кружечок або овал. І потім можна, обрізавши, редагувати. А нам потрібно просто обрізати рамочки, за активні рамочки тягнемо і обрізаємо. Так, і ще раз отак натискаємо обрізати. І тепер можна за куток, але натиснувши Shift, щоб пропорції не порушити, збільшити цю людину. Я вставлю не цього чоловічка, я його окремо поставлю, що ось він у нас, а я вставлю свою бітмоджі-аватарку там, де з граблями. От дивіться, у мене теж склеєна картинка, але я натискаю на той шматок, який мені потрібно зобразити, і натискаю правою кнопочкою «Копіювати». Заходжу тепер сюди і «Вставити». Ось у мене тільки скопіювалося із склеєних, тільки обране зображення. Я тепер хочу його, наприклад, збільшити. Натискаю знову-таки Shift, щоб не порушити пропорції, збільшила. І тепер попрацюємо із текстом.
Текст ми будемо використовувати той, який є цитатою Тофлера, що неграмотними 21 століття не будуть ті, які не вміють читати і писати, але й ті, які не вміють вчитися, розучуватися і переучуватися. Але ось якщо ви вставите весь цей текст єдиним абзацем, це буде поганим тоном, тому що текст у вигляді багатьох рядочків погано читається і сприймається відповідно, то ми його розділимо. От якщо я зараз іще збільшу, приближу до вас зараз, то там ви побачите, що на чорному тлі бажано писати, наприклад, білим, на білому помаранчевим, і ось знизу помаранчевим. Як ми цей текст розріжемо? Ми на чорному тлі напишемо неграмотними 21-го століття, на білому напишемо не будуть ті. Зараз я підгляну, як я її розбила. Ага, не будуть ті, які, і достатньо. Отже, беру просто, копіюю неграмотними 21 століття. Права кнопочка копіювати. Ой, не хоче так, тоді, ось просто кнопочка копіювати. Оскільки у мене будуть ці літери білими, так, то я можу одразу на чорному вставляти, можу ось тут на вільній робочій зоні. Вставляю так, як є. Так, зараз секундочку, чомусь він у мене поміняв на інший формат. То я, дивіться, короткий фрагмент виділяю, і тут є така кисточка, забула як українською, ви натискаєте і просто проводите по цій, так і ще раз, неграмотними, формат за зразком, і виділяєте цей текст. І він робить таким же форматом. Тепер дивіться, я його вирівнюю по лівому краю, а не по правому, по лівому, і міняю на білий колір. Знову ж таки, у тексту теж бажано, дуже рідко, у нас в одному місці тільки буде контур, контуру немає, і колір білий. Ой, це контур немає, а колір білий. Просто натискаю Enter, щоб з нового абзацу був текст, і переношу його сюди. Зверніть увагу, бажано, щоб починався текст там же, де починається помаранчевий фрагмент. Що, от ви бачили, коли я просто переносила, там з'являлися такі напіввидимі лінії. Так, є. Тепер цей же текст копіюю. Вставити. Він вставляє туди, де він і був. І тепер у мене по правому краю вирівнюється, але тепер уже буде помаранчевого кольору текст. Виділяю на помаранчевий, залівка тексту помаранчева. І міняю цей текст на не будуть ті, які. Так. Українська. Не будуть ті, які. І знову таки, ті, які я за допомогою клавіші Enter переношу на інший рядок. Пробіл тільки виділю, ось отут. І переношу. Ой, він мав бути помаранчевий цей текст. Зараз ще раз виділяю. І обираю помаранчевий. Ось, переношу. Так, і бачите, а цей текст має починатися там, де і біла смужка починалася. Так, є. Залишилося тепер написати замість фрази «залишайся вдома» і «будь задоволений від музики», ми напишемо «не вмію читати і писати». Зараз ще раз погляну, як я розподілила текст. «Не вмію читати і писати» – це одним, немовби кольором. А і ті, які не вміють іншим кольором, а вчитися, розучуватися та переучуватися іншим кольором. Так от,
Трендові шрифти – це просто ті шрифти, якщо ви використовуєте або одну сім'ю шрифтів, або міняєте тільки у них колір. До речі, я забула нагадати, що кольорів має бути 3, ну максимум 4. І шрифти мають різнитися теж або 3, максимум 4 способами. Отже, я цей же текст вкотре вставляю. Там, де у нас був неграмотними 21 століття, але роблю його капсом, тобто великими буквами. Значить, у нас там фраза йшла, які не вміють, і зрівнюємо все праворуч. Так? Я бачу запитання. Так, коли у нас буде проміжок між іншою формою роботи, між перед глянцевим журналом, я відповім на запитання. І зрівнюємо все праворуч, і цей текст у нас залишається білим, але він має бути капслоком, тобто великими літерами. Значить, не вміють читати і писати. Не вміють. Ой, великими треба. Капс натискаю, вміють. Переходжу на інший рядок. Читати і писати. Так, це один фрагмент. Сюди його переношу. Тепер переходжу на рядок нижче, клавішу Enter натискаю. Але ті, які не вміють, але цього разу вже чорним кольором, значить, тепер має колір бути чорним. Продовжую писати, але. Ой, зараз секундочку. Виділю цей фрагмент і чорний. І продовжую. Але ті, кома, які не вміють на наступному рядочку. Спускаюся ще на рядок. Залишилося три слова: вчитися, розучуватися, точніше, чотири та переучуватися. Але бачите, там колір такий, як рамочка чорна, а самі букви помаранчеві. То ми зараз я одну букву напишу, вчитися, буква В, виділю її і оберу, що тепер майже єдиний випадок, коли контур є і він чорний, а сама буква помаранчева. Навіть можна обрати кольором тла, тоді, якщо у вас на тлі зображення, то у вас буде, немовби у букві частина вашого зображення. Наприклад, портрету Тофлера. Так от, ставлю сюди курсор, вчитися, розучуватися. Ой, забула перейти на наступний рядок. Пробіл прибираю. Вчитися, розучуватися. І наступний рядок та. Переучуватись, переучуватись. Так, можна тепер за рамочку потягнути. Нам потрібно, щоб правий край був там, де ліва смужечка починалася. От, і тоді треба дівчинку пересунути. І коли я вже все порівняла, тепер я можу все склеїти. Знову ж таки, дівчинка у мене вже виділена. Натискаю Shift, натискаю на текст, натискаю на інший текст, на іще один текст і на будь-який простір і склею. Права кнопочка групувати, тобто склеїти. Залишилася одна фраза, ось тут знизу помаранчевим кольором. Це, я думаю, доречно буде підписати, хто автор цитати. Елвін Тофлер. Тобто ми вкотре вставляємо от сюди скопійований нами текст, пишемо, що це був Елвін, капс прибираємо, Елвін Тофлер.
Цей текст у нас має бути помаранчевий. Виділяємо формат помаранчевий і контура немає. Контура немає. І переносимо ось сюди знизу. Елвін Тофлер. Так. Тепер дивіться, все, що поза зеленим кольором глядачі, тобто учні і учениці, не побачать, це бачите тільки ви, як володарки, володарі вашої презентації. Коли я тепер склею все іще із нижнім текстом все зображення, групувати в останній раз, то я тепер можу перетягувати по слайду як завгодно, хочу посередині поставлю, хочу ліворуч, хочу праворуч. От, і діти побачать тільки його. Повертаю колір тла білий. Зараз формат фона, формат тла. Так, а ну, що він не хоче? Щось не хоче. Ну, щось у мене там пригальмовує. Формат фона і знову залитий. А, господи, я не побачила. Ось у мене. І залитий білим кольором. Білим кольором. От, просто тут дещо потужніша версія PowerPoint, тут усе праворуч виглядає. Коли у мене, наприклад, у більш старій версії, то я там натискаю ось кнопочку формат тла, і у мене прямо ось отут діалогове окно, а тут вікно, а тут воно праворуч. От, і тепер я повертаюся до збільшеного масштабу. І от ви зараз побачите, якщо я натисну F5, тобто показ слайду, перегорну зараз швиденько до того, де ми працювали, то ви бачите, що нічого зайвого поза цим слайдом не видно, тільки цей слайд. Повертаємося назад. Я можу на декілька тимчасових питань відповісти, і ми переробимо цей же слайд у вигляді глянцевого журналу. А пані Оксана Казаченка запитує, в яких випадках представлений доповідачем трудоміський процес створення презентації буде виправданим. Дивіться, це спочатку трудомістке, коли ви робите вперше. Потім ви можете використовувати це як шаблон. Наприклад, я вже створила цей слайд, і я можу вже на наступному уроці ставити просто курсор в потрібне місце і заміняти всі фрази, на які я хочу, вже нічого зайвого не малюючи. Це по-перше. По-друге, я погоджусь з пані Оксаною, що не у всіх випадках потрібно створювати презентації взагалі і ось такі презентації, зокрема. Тобто, коли ви все ж таки навадилися створити презентацію, то уже варто попрацювати над якимось незвичайним його видом. Я теж, до речі, не те, що не на всі уроки готую презентації, а дуже рідко готую презентації. В основному через брак технічних приладів. Тобто, якщо я навіть приготую презентацію, то у мене можливість тільки на моєму ноутбуці її показати. От, але якщо я її все ж таки готую, то я вже її готую ось отак от і незвично. І пані Тетяна Чередник запитує, взагалі добре було почути про правила підготовки презентації. От, знаєте, як то кажуть, правил як то таких і немає. Основне правило це те, що кольорів має бути 3, максимум 4. Далі вони мають бути акцентним колір має бути тільки один. Наприклад, в даному випадку він помаранчевий, а чорним з білим вони нейтральні. Акцентний колір це той, яким ви підкреслюєте важливість інформації. Так, і звісно, що є шрифти, які, наприклад, бажаніше використовувати, але дивіться, який там недолік. Завантажити неважко інший шрифт, але інший шрифт,
може полетіти, коли ви будете презентацію транслювати не з свого пристрою, а з того пристрою, де той шрифт не завантажений. Тоді треба позаморочуватися і зберегти свою презентацію не у вигляді PowerPoint, а, наприклад, PDF, який дозволяє дозволяє зберегти всі шрифти, всі зображення і так далі. Дивіться, у нас залишилося 10 хвилин, і ми зараз швиденько з того ж самого слайду, який був для зразку, ось оцей, який уже дещо застарілий, от ми його правою кнопочкою дублюємо. І я хочу вам показати, як, використовуючи сторінку із журналу National Geographic, з нього зробити ось такий варіант. Отже, я натискаю вставити. Ось я вставила. Ой, я перейшла і зберігання знищилось. Значить, ще раз, ось оцей копіювати і вставити, і вставимо ми його ось сюди. Вставити. От, і ми його зараз переробимо. Знову ж таки, дещо віддалю зображення, щоб можна було ось оце використовувати як чернетку. Перепрошую, я все ж таки скопіюю ось оцей, здублюю слайд. Чому? Тому що тут мені вже видно, який у мене має бути зразок, що я хочу зробити ось таку сторінку. І текст. Тут найважче це буде, цей зайвий ми видалимо. Тут найважче буде зробити рамочку, в якій ефект того, що частина зображення перед рамкою, а частина поза. Отже, просто зображення вставити можна будь-яке, але бажано чорно-біле, тому що гама National Geographic, акценти помаранчеві, а все інше чорно-біле. І, до речі, екран не дуже передає. Ось там той задній прямокутник, він темно-зеленого кольору. Я його називаю болотним. Отже, вкотре вставляємо прямокутник. Вставити прямокутник. Оскільки він нам потрібен квадратний, то ми натискаємо клавішу Shift «Вставили». Тримаючи клавішу Shift зажатою, розміри змінюємо. У нас той квадратик має бути ось приблизно такого розміру. Навіть іще можна зменшити дещо. Заліваємо його. Контуру немає, контуру фігури немає. І заливаємо його темно-зеленим кольором. Ось дивіться, у мене він одразу з'явився, оскільки я вже його використовувала в презентації. А вам потрібно буде натиснути інші кольори заливки, звичайні. І ось бачите, він зліворуч найкрайній. Ось. Знову таки, у нас буде прямокутничок вгорі помаранчевий і прямокутничок знизу темно-зелений. Отже, вставити помаранчевий прямокутник ось отут помаранчевий по всій. Зараз ще раз вставити помаранчевий по всій довжині оцього квадратика. Знову ж таки, немає контура, але помаранчевий колір. І ще раз копіюю цей прямокутничок, копіюю, ставлю ось сюди. Зараз, секундочку, злетіла у мене заливка, має бути помаранчева. Так, секундочку. Якщо я щось не те зробила, повертаємо назад просто стрілочкою. Повертаємо, повертаємо. Так, так, так і знову вперед. Значить, має бути помаранчева. Тепер я її копіюю, цю смужечку, вставляю окремо. І оця смужечка, бачите, там знизу ледве помітно, має бути ця темно-зелена і більш коротенька. То я її спочатку зменшу, ось приблизно ось отак, і зафарбую темно-зеленим кольором.
От, і у нас іще оцю маленьку смужечку копіюю, і нам потрібно ще ось там буквально квадратик в куточку помаранчевий вставити, іще зменшити буквально до квадратик і зафарбувати його помаранчевим. Тепер дивіться, я цей помаранчевий, зараз я збільшу дещо, помаранчевий квадратик пересуваю, склею, shift. Обидві фігури відмітила згрупувати. І тепер спокійненько перетягую ось сюди. Так, тепер подивіться, у нас тут займає весь простір картинка. То ми оцю картинку, по-перше, бачите, вона позаду стала, ми обираємо на передній план. Ставимо куточок в куточок і просто натискаючи Shift зменшуємо розміри. Ось отак вона виглядає. Вона має бути більш світленька. Натискаємо формат корекція, щоб більш світленька, наприклад, ось такий формат. Тепер уже можемо перетягнути цей прямокутничок теж на передній план зараз. На передній план. Перетягнули і склеїмо, щоб нічого не загубилося. На Shift натиснула, все відмітила. І праворуч натискаю групувати, тобто склеїти. Тепер я можу цей прямокутник на екрані куди завгодно тиснути. У нас тут буде якесь зображення. Ми не будемо вставляти зараз зображення, ви бачили, як вставляється. Ми просто зафарбуємо у сіренький, який-небудь ось такий темненький. От, і залишилося нам зробити рамочку. Рамочка простіше простого. Вставити знову ж таки фігури, і цього разу не прямокутник, а ось прям рамочка. Вставляємо. Ой, не ту рамочку, перепрошую, натискаю на неї Delete. Зараз не ту, не ту. Нам не ось таку, не об'ємну, а ось звичайну. Розтягуємо рамочку. Тепер міняємо її колір, контура немає, вона помаранчева. І нам потрібно зробити ефект, що у людини. Наприклад, нога виглядає через рамку, от я покажу на зразок. Бачите, немовби нога попереду рамки, все інше позаду і голова попереду. То я вкотре копіюю оцю дівчинку з граблями. Копіювати. Вставляю сюди. Зараз я приближу, щоб ви бачили, як працювати. Вставляю її сюди. Якомога збільшую, натискаю на Shift і на куточок. От, і мені потрібно, щоб нога навіть іще виглядала. Іще розтягну. О, і тепер дивіться, що я роблю. Я цю дівчинку вже збільшену тричі копіюю. Один раз скопіювала і де-небудь вставила. Ось я її раз і прибрала зайву. І інший раз вставила. Ось, і тепер дивіться, що у мене потрібно, щоб основна дівчинка була за рамкою. Я от її виділила і обираю на задній план. От бачите? А тепер я накладаю копію і обрізаю тільки ноги. Тобто, ми вже з вами сьогодні робили формат обрізати і просто за оці активні куточки обрізаю, залишаю лише. От, для дівчинки це права нога, для нас вона ліворуч. От, обрізаю. І бачите, нога вже виглядає. Я тільки руку дещо обрізала, повертаю назад. І руку треба все ж таки залишити ще. Ось отак. Обрізала. Тепер потрібно, щоб голова ще виглядала. Я тепер третю дівчинку накладаю, щоб вона отак от була, так? І у третю дівчинки тільки голову обріжу. Обрізаю. І тепер дивіться, голова через рамку виглядає.
І дівчинка виглядає через рамку. А ось ця нога має бути позаду. Ось ця. Зараз ще. Красу наведемо. Ось отак. Так. О, бачите, одна нога всередині рамки ця тут. Ну, залишилося ще ось вставити сам текст. Ми його зрівнюємо по лівому краю, робимо білим. Робимо. А, ні, він там чорний, на оцьому сірому тлі. От, але вставляємо без акценту, безнеграмотними. А тільки ось оце, які? Ось оце тільки вставляємо. Копіювати. Зараз. Я краще весь текст копіювати іноді важче, ніж просто видалити зайве. Копіюю от сюди на саму картинку, вставляю. Відрегулюю рамочки. Просто потрібно потягнути за рамочку. Текст вирівнявся. І ось тепер зайве видалю, залишу тільки після які. І зроблю оцей текст білим. Цей текст формат колір білий. Білий. І ось це перенесу вниз. І століття скорочу. Напишу сте. От, і пересуваю сюди. Так, на передній план. І перевірю, чи у мене прозоре контура немає. Заливка фігури теж немає. Ось. Так, і зараз перевірю, що сам текст у мене білий. Сам текст білий. О, ну, бажаніше було, як там зробити капслоком, але я вже не буду на це витрачати час. Так, все готово. Значить, дивимося на бонус. Якщо я вас заохотила, а я на це сподіваюся, то ви можете виготовити в будь-який момент 4-5 слайдів у стилі Instagram або глянцевого журналу в тому форматі, який вам самим більше подобається. І я вам, по-перше, обернений зв'язок надішлю, що добре, а що краще покращити, і ви отримаєте від мене бонус, шаблон не мною створений, але у вільному доступі презентації для уроку. Там під географію підлаштована, але ви можете будь-яке зображення, будь-який текст поміняти для вас зручний. І там слайди перетворюються один між іншим за допомогою трансформації. Ось ви бачите мої контакти. Фейсбук останнім часом щось так оновився, що нових людей погано видно, якщо ми не є друзями або подругами, то краще, звісно, пишіть на пошту. Але нічого, можете писати і у Фейсбук. От, чекаю на ваші запитання і бачу декілька уже на сторінці. Пані Вікторія просить, підкажіть, будь ласка, як шаблон слайда з однієї презентації перенести у іншу? Дивіться, от, наприклад, у мене чужа презентація відкрита, я натискаю правою кнопочкою на сам слайд. Копіювати натискаю. У мене у віртуальний простір воно скопіюється і потім відкриваєте свою презентацію і на той слайд натискаєте, після якого ви хотіли вставити, і правою кнопочкою вставити. Щоб зберегти початкову тему, то ви натискаєте от другу тепер кнопочку «Зберегти у вихідному форматі». Далі, пані Ірина просить, підкажіть, будь ласка, як для відкритих заходів та концертів створювати презентації з використанням GIF-фонів, готових анімацій, це є доступними чи які стандарти? Ой, ви знаєте, якщо вам про стандарти не сказала та установа, яка від вас вимагає для ствердження ваш план, я просто, чесно кажучи, десь
17 років тому відкритий останній захід проводила і норми не знаю. Але є безкоштовні гівки. В будь-якому випадку, якщо ви сумніваєтеся, що гівка може використовуватися у вільному доступі, просто вкажіть, як я ось отут, автора тієї гівки, або як мінімум, з якого сайту ви взяли. Так, пані Інна просить, підкажіть, будь ласка, як користуватися скачаними з інтернету шаблонами фону для презентації. Ви знаєте, нічого важкого немає. Просто відкриваєте ту презентацію, яку ви зберегли, і просто змінюєте. Наприклад, якщо у вас там текст, ставите курсор, видаляєте їхній текст, вставляєте свій. Тобто за шаблонами працювати це найлегше. Просто уже вважається поганим тоном використовувати ось оці вбудовані шаблони, вони уже, чесно кажучи, застарілі. От. Але як перший крок, ніхто вас не засудить, можна і використати ось оці шаблони або з інтернету. Так, наскільки я бачу, запитань більше немає, то, мабуть, я можу з вами прощатися. Легких вам та швидких презентацій. До побачення.